цьому відео Норддрон попадає у ворожий бліндаж. Кожен такий дрон – це смерть окупанта і помста за нашого командира. Виробництво дронів організувала дружина командира Сталевої сотні Сергія Коновала – Ольга. Сьогодні бажання помсти в мені дуже велике, і я не з тих людей, які просто так будуть там ночувати і жити на кладовищі. Я вирішила пригадати для себе, що було цінно для Сергія. Він завжди говорив, що цю війну можна виграти лише дронами. Це було його бачення. Його ідея була почати виробництво дронів для нас, тобто для нашої Сталевої сотні, і, звісно, збільшити ці масштаби там бажано до державних масштабів. Але враховуючи те, що ми постійно з ним були в зоні бойових дій і ресурсу такого вільного часу було мало, то виробництво це насправді запустив Сергій. Але потужність його, на жаль, збільшилася після загибелі Сергія. Дрони – це потужно, це то, що він оцінив, це то, що ми можемо зробити. І, відповідно, той ресурс, який я раніше витрачала на сім'ю і на Сергія, на наші відносини, сьогодні я повністю витрачаю на це виробництво. До виготовлення FPV-дронів долучилися друзі та знайомі Сергія Коновала. Серед них – Владислав. Чоловік має 6-річний досвід роботи з безпілотними літальними апаратами, але масовим виробництвом дронів почав займатися під час повномасштабної війни. Розповідає, для Сталевої сотні роблять 8-дюймові дрони «Камікадзе». 8-дюймовий – це якраз діаметр оберту гвинта. Карбонова рама для того, щоб бути доволі міцним, стійким. Аналогове відео. Одне з найпростіших, але чудово для камікадзе, оскільки ці дрони в основному розраховані на те, щоб носити корисний вантаж і бути камікадзе. А носять вони в середньому 1300 грам. Орієнтовна віддаль їхнього польоту – це 10 кілометрів. Може бути 11-12, усе залежить від погодних умов. Один такий дрон складають 3-4 години, каже інженер. Вартість виробництва залежить від деталей та параметрів. Один з найдешевших, який можна зібрати, це десь від 250 доларів. І далі ціна росте. Медіана, напевно, буде в районі 350 доларів за саме хороший дрон. От такого розміру з схожими деталями, схожими параметрами. Владислав показує етапи збору дронів. Це у нас є польотний контролер, основне серце дрону, вже з підпаяними конекторами і підпаяною системою управління, приймачем управління. Тут же ж у нас є відеосистема, яка передає. В даному випадку ця відеосистема розрахована на 2,5 Вт потужності відеосигналу. І ось у нас окремо приймач управління. Це низькочастотний приймач управління. Частоти я також вказувати поки що не буду. Далі. Ось у нас рама з уже змонтованими моторами. Поки що без підрізки усіх дротів, без усього начиня, лише мотори. Класична так звана X-подібна або хрестоподібна рама. На даному етапі у нас вже рама з змонтованою ще однією платою, яка відповідає саме за те, як поводять себе мотори, оберти моторів. Плюс додані конектор для з'єднання з основною платою управління і доданий вихід для під'єднання живлення, основного живлення дрону. Наступний етап – це вже у нас припаяні мотори та змонтована камера для цього дрону. Камера істотно відрізняється від тієї ж самої компанії там, DJI, до Mavic, в яких ми звикли. Але вона має єдине своє призначення – це довести дрон до цілі, і пілоту цілком достатньо, щоб бачити у цій камері все, що потрібно. Також вже маємо тут змонтовані, для прикладу, кріплення для антен, для відеоантени і для антени управління, як у нас оце показано. Можна побачити отут. Кріплення для відеоантени і для антени управління. Даний варіант кріплення саме в такому положенні – це вже побажання наших пілотів, для яких ми робимо ці дрони. Можливе також виконання в не лише в горизонтальному, а й у вертикальному варіанті. Усі кріплення зроблені з доволі м'якого пластику, спроєктовані і виготовлені також нами, суто під наші потреби. Такий варіант пластику нам забезпечує те, що
елементарно при транспортуванні ми чітко впевнені, що усе доїде так, як потрібно, і при використанні не зламається, і не потрібно буде нічого переробляти. І один з основних також компонентів – це наш акумулятор, без якого дрон нікуди не полетить. Акумулятори збираються в Україні з літій-іонних елементів. В загальному цього акумулятора якраз вистачає для цього польоту 10-12 кілометрів з 1300 грам ваги. Усі наші дрони ми перевіряємо. Перевіряємо в польових умовах, на хорошому полігоні. Перевіряємо їхню вантажопідйомність, їхню керованість і також якість їхнього зв'язку на потрібних нам відстанях. Назвали дрони позивним Сергія Коновала – «Норд». Це слово в іншу сторону читається як «дрон». І коли хтось це помічав, Сергій завжди робив вигляд, що це так задумано. Він знав про це, звісно. Він такий «так-так-так». Хоча насправді цей позивний в нього ще був задовго до того, як дронами почали літати. І це зовсім це зв'язано там з подорожами, а не з дроном. Але це те, що я використала. І ми назвали «Норд» – «дрон». Так воно… Зараз розробляють нам друзі якраз логотип. Наразі виготовили більше 200 FPV-дронів, каже Ольга Коновал. Далі планують нарощувати темпи виробництва. Для цього збирають донати на помсту. Це виробництво не лише сьогодні для нашої роти, але для як волонтерський проект. Це і для підрозділів, з якими ми дружимо, з якими я дружу зараз, і які готові зголосилися взяти участь в помсті. І також це проект для того, щоб інші волонтери могли купувати якісні дрони, тому що ми стикнулися з тим, що дрони зібрані на кухні не до кінця якісні. І коли приїжджають якісь вироби на фронт, дуже багато приходиться перепаювати, і, на жаль, є навіть та частина, яка не придатна для польотів. Тому тут цінність в тому, що ми виготовляємо самі напряму з нашими дронщиками, ми можемо дуже швидко адаптовуватися під потреби. Комерційної і бізнес-складової в цій ідеї немає. Ця ідея лише про те, щоб якнайшвидше виграти, щоб хлопці воювали якісною технікою і щоб ми були корисні. Богдана Савицька, Андрій Бодак, Суспільне новини, Тернопіль.